Біфрен. Спокій за ясної голови. Ви ж знаєте, яка Оля Цибульська гостра на язик. Я знаю це з власного досвіду, адже багато років разом з Олею працював. А тепер у її дотепності і вмінні давати від коша переконається і ЖВЛ, і всі наші глядачі. Що ж там Олі пишуть злостивці? І чим захоплюються фани? Добре і зле, чорне і біле. Різні думки про різних зірок далі в рубриці «Коменти на коменти». І сьогодні зрозуміло, її героїною стає Оля Цибульська. Чи збирається вона народжувати вдруге? І про що бреше своєму чоловікові? Написали зірці коменти, зосталися без відповіді? Цю несправедливість виправить ЖВЛ. Адже ми зібрали найрізноманітніші коментарі під постами і відео знаменитостей, і це асорті з ваших «Вау» і «Фе» піднесли селебритіс на тарілочці. Що зіроньки вам відповіли? Доброзичливці і хейтери почуєте просто зараз. Привіт, я Оля Цибульська, і це «Коменти на коменти». Як вам гарно з таким кольором волосся? Ви аж помітно помолодшали. Так, мені тепер пишуть хлопці 18+, я кожен раз, як надсилаю їм серденька, думаю, можна мені чи ні? Розлучниця. Славця, тут ти? Оце гидке киць. Зразу ж згадується, як розбомбили сім'ю Дзідзю. Ну, розбомбили ми, руський воєнний корабль, а сім'ю Дзідзю я не чіпала. Обратитесь к психіатру, это вам нужно. Перекладіть психіатру нашою мовою, бо не розумію. Ви так ховаєте свого чоловіка, наче його мають вкрасти у вас. Він стільки важить, що спробуйте винесіть. Оля, буде друга вагітність, полюбе. Щастя вам. Я вас вітаю, дуже рада, що у вас буде друга вагітність, а потім третя, четверта і п'ята. Оля, ви мене надихаєте, я також сиджу в селі і роблю два рази в тиждень масочку для обличчя зі свіжого яєчка. Боже, в селі що я тільки не робила? Але я насправді всім курам, які терпіли мене 5 місяців в селі і несли мені яйця за мої пісні, передаю привіт. А скільки бруду було вило, то, можливо, не треба було так довго інтригувати народ. Мені здається, що погані коменти пишуть тільки не дуже добрі люди. І весь той бруд, який лився в мою сторону, він також стікав по тим, хто його писав, так що я не хвилююся. Дуже себе вульгарно поводить на людях, диму без вогню не буває, робить собі рекламу, насправді ніякого чоловіка немає. Тебе є чим подиміти, така дим? Хто палить? А ну, пустіть дим. Головне, щоб не шептуна, як казав наш фізик. Марія Дишко, героїчний чоловік, витримати стільки брехні. Я досі йому брешу. Я спочу пиріг, а кажу, що купила. Кому це цікаво, називається «Не забувайте про мене». Це якась пісня, я не знаю, чия то пісня. Діани Гурцької, точно. Маріанна. Оля, нарешті прийшов час, коли українське і все українське стало модним. Нарешті ви станете популярною, на що заслуговуєте. Дякую тобі дуже за підтримку. Насправді, я не йшла на сцену для того, щоб стати популярною. Я просто не можу без цього жити. І завдяки таким, як ти, тим чудовим людям, що слухають мої пісні, українське і українська цибуля розцвітає. Дякую. Дарія Степшина. В публічному просторі у неї образ дурненької, в інтерв'ю абсолютно приємна, розумна дівчина. Я думаю, що дурненькою іноді дуже вигідно прикидатися. Особливо, коли ти стратила всі кошти з його картки. Він такий, що? А ти так? Так, Русіан Артур 80. Це вам возвратилось бумерангом, почувствуйте тепер. Артур 80, я думаю, що це в міліметрах, да, Тупчик? Співчу. Ти русский язык учи, чуханка. Я приеду к тебе и проведу урок русского языка. Можно просто хэштег я рыгала, я далі навіть читати не буду. Так, ти не певица, ти ніхто. Боже, така якась не як ти не певица. Я не певица, я артистка українська. А ти ніхто, то це вам по той бік, там де смердить і на букву О починається, а нарки закінчується. Артем Сорока, грудь огонь. Дякую. Це дуже дякую. Якщо під цим ніком Артем приховується хлопчик Толік, який мені в 7 класі сказав, що в мене не виросте і побажав мені цього на Новий рік, то дуже тобі дякую. Огонь. Оля, ваш синок копія татку. Неправда. Весь з красою і талантом матір.
Так, чого ти розсталась з дідзю? Алло, дідзю? Чуєш? А чого я з тобою розсталась? Ти не знаєш? Я не знаю. Селючка зрадовилова, корчить себе круту. Противна, невихована. Так і хочеться їй попити. Ну, а де станеш? Ні? Я насправді пишаюся тим, що я з провінції, і дуже довго мені в столиці закидали цю фразу, що ніби люди провінційні, вони якісь не такі. Я нічого з приводу цього не відчуваю. Велика дяка і шана, і привіт усім, хто приїхав, як я, коли з маленького містечка, за своєю великою мрією. Хай вам щастить. Дякую вам за коменти. Пам'ятайте, що сієш, те й пожнеш. Дуже хочу, щоб навколо вас все цвіло і пахло, як я сьогодні.